вас, шановні глядачі! Це «Дієві особи новорічні». Сьогодні ми налаштовуємо вас на зустріч нового року, 2013-го, ну і, звісно, проведжаємо старий рік, адже, я думаю, кожному є що згадати. Так, Олю? Так, звичайно, є що згадати. Що тобі пригадується? Мені пригадується, мабуть, звичайно, і якісь робочі моменти, але от я з такою теплотою в серці згадую свою літню відпустку. Я провела її в Карпатах, я завжди мріяла побачити гори влітку, і я таки їх побачила. До речі, ми сьогодні тут удвох, хоча ведучих дієвих осіб аж три. Це я, Марина Лук'яненко, Ольга Скорик та Олена Берестенко. І от, мабуть, Ліночці зараз серед нас трьох Найбільш пощастило, тому що вона в чудових зимових Карпатах. І тому ми їй передаємо привіт, і хай вона гарно катається. Відпочивай, щоб тобі там було весело, і веселого тобі Нового року, і Різдва, бо, по-моєму, Ліна там і на Різдво буде. А якщо ні, то повертайся до нас, будемо відзначати разом. Олю, а що ти пригадуєш? Я пригадую теж свою таку літню відпустку на морі. Дуже гарно, коли шумить море, коли це пісочок, і так насолоджуєшся відпусткою. Але, звісно, ще так от за цей рік, крім виборів, бо вибори – це не дуже приємне. Вибори запам'яталися всім. І хочеться, щоб в новому році в наших депутатів, звичайно, було більше розуму, вони більше піклувалися про народ. Але чомусь от мені згадується найбільше – це наше поповнення на віці. Свіжа кров, дуже такі енергійні, молоді, надзвичайно креативні і цікаві журналісти. Це Вікторія Хамаса, це Світлана Литвак, також наша колега Олена Берестенко доєдналася до нас в цьому році. І наш режисер монтажу Олександр Була. Всім їм привіт! Усім вітання! Знову ми будемо сьогодні всіх вітати, всім бажати. Ну і, звичайно, я ще додам, що мені запам'яталося з робочих моментів, звичайно ж, це самі дієві особи. Тому що цей проєкт стартував восени 2012-го, і я вірю у те, що ми на правильному шляху. Так, звичайно, бо ми спілкуємося з цікавими людьми. І вони сьогодні тут у студії дієвих осіб. Отож, представляємо наших гостей. Це Валентина Кульчицька, директор салону майстерні Art Studio. А також психолог-практик, кандидат психологічних наук Анна Пархотько. Доброго вечора вам! Як у вас настрій? Святковий, я сподіваюся. Да, настроєння предпраздничне. Всі в предпраздничних заботах, хлопотах, приготовленнях. Особливо у нас в салоні дуже активна підготовка до Нового року. Ми готуємо украшення, різні наряди к столу, ігрушки. Робимо. Тому всі активно готуємося. Сьогодні ви до нас принесли скільки такого всього цікавого. Ви щось зможете показати глядачам, можливо, як прикрасити буквально там за кілька годин, які лишилися до Нового року, як додати своєму дому, там, столу святковому якоїсь родзинки? Адже кажуть, що змія – це надзвичайно мудра тварина, надзвичайно вибагла. Вона любить, аби все було гарно, так святково і прибрано, і не любить поспіху. То що б ви порадили, да, як можна оздобити свою оселю? В цьому році дуже модно і актуально украшати стіл і дім своїми руками. Дуже популярні ігрушки, які зроблені своїми руками, і задекорований стіл. Тому зараз, я думаю, ми спробуємо зробити невелику гірлянду своїми руками, яка украсить праздничний стіл, придасть йому шарму, домашнього уюту, тепла і атмосфери праздника. Ну тоді, мабуть, тож, розпочинайте, так? Да, розпочинайте, ми будемо щось питати вас, цікавитися, що до чого. Аню, ви як психолог, нам сьогодні тут у студії дуже доречна ваша присутність. Чому? Тому що кінець Нового року, він зазвичай у всіх складний. Чому так? Тому що справді накопичується так багато роботи, яку хочеться виконати у цьому році? Чи все-таки це більш моральне налаштування? Вообще, конечно, это моральное. Настрой каждого человека, это зависит, в принципе, от установок человека вообще по жизни. Если человек оптимистично настроен, он, в принципе, подходит к завершению дел, как к какому-то этапу, который позволяет ему освободиться и следующий год начать чем-нибудь новеньким. Также, если человеку, например, действительно, ну, возможно, как-то было не по себе последнее время, или, возможно, задач накопилось очень много, ну, вполне может быть, что он может воспринять это просто как аврал, который обязательно нужно завершить к концу Нового года. И вот я так понимаю, что сегодня мы можем как раз поговорить о том, как можно было бы изменить это отношение, тем более в такое хорошее время, как Новый год. Ну, потому как вообще Новый год – это, наверное, единственный праздник вообще в году, когда каждый верит в чудо, даже самый отпетый пессимист. Это я вам утверждаю, поскольку в каждом из нас есть маленький ребенок.
Мы все помним Новый год еще с детства, как мы отмечали, вот эту атмосферу, что было рядом. И даже если было что-то не так, и не, возможно, не все желания наши исполнялись в это время, но тем не менее каждый из нас верит в чудо, особенно когда бьют куранты. Звичайно. Да, поэтому, все загадывали бажання. Да, поэтому, в принципе, вернуться вот в это состояние позитива очень легко и вполне каждому. И очень маленькому человеку, и пожилому человеку, и тому, которому, возможно, сложно действительно подойти завершением дел уже вот непосредственно к Новому году. Но, в принципе, если мы постараемся, я думаю, мы сегодня поговорим об этом, вот это можно действительно сделать. Вот здесь уже упоминалось по поводу года змеи и по поводу следующего года, года 13-го. И очень многие люди действительно хотели бы что-то завершить именно в этом году, чтобы не переносить, ну, в так называемый 13-й год, какие-то вот сложности, какие-то перемены, которые их волнуют. На самом деле все условно. То есть я совершенно здесь поддерживаю, что это моральный настрой. Все зависит именно от нас. Даже сам образ змеи, он очень интересен. В народе, с одной стороны, как-то, да, утверждают, что это такой признак небезопасного животного, то есть год может быть небезопасный, но с другой стороны, все мы знаем, что змея – это символ мудрости. И это зависит от нас на самом деле, как мы захотим следующий год провести. Ну, в какой-то боевой такой тревожности завершения этого года, либо наоборот мы можем ощутить весь тот позитив и быть мудрыми в следующем году. Аня, вы так цікаво розповідаєте, ми б слухали вас і слухали, на жаль, часу не так багато. Скажіть, будь ласка, от ще як налаштуватися саме на свято? Тому що в мене, наприклад, настрій святковий вже в місяць, Олю, в тебе. Точно аналогічно. Так само. А деякі мої знайомі, запитуєш їх, а вони от вже сьогодні передень Нового року, вони кажуть, здесь вообще у вас атмосфера очень хорошая, вы заряжаете позитивом, это уже однозначно. Думаю, что зрители уже включились, наверное, в это состояние. Но вообще одна из рекомендаций – это действительно включиться в празднование Нового года именно в настоящем времени. Мы сегодня, в 31 числа, можем на самом деле уже отпустить все, что было в этом году. И я предлагаю не возвращаться именно 31 числа в какие-то сложности, которые были и сопровождали вас в течение года. Лучше в это время действительно посвятить все время, всю энергию, силы на то, чтобы действительно в настоящее время ощутить те возможности праздника, которые есть. Это совершенно верно, как мы сегодня утверждаем, это украсить свою комнату чем-то таким приятным, романтичным, возможно, каким-то воспоминанием своего детского опыта. Очень важно, чтобы вас окружали в это время ваши близкие люди, ваши знакомые, к которым вы могли бы обратиться. Здорово вообще настроиться именно вот праздник, одеться, перезвонить тем людям, которые для вас непосредственно приятны. Все эти хлопоты подведения итогов лучше всего сделать уже где-то около там, 3-4 января, когда вы будете в силах, потому что очень важен ресурс человека для того, чтобы он смог действительно не жаловаться на те будни, которые у него были в 2012 году, а на самом деле, чтобы он смог проанализировать и действительно весь тот ресурс и весь тот опыт колоссальный, который у него был за эти годы или за предыдущие года, он смог бы воплотить и обогатиться в следующем году, в 2013-м, мудром году. Поэтому одна из рекомендаций разрешить себе расслабиться, действительно получить максимальное удовольствие и не ставить никакие для себя стопы именно в это время. Все, что касается анализа, планирования, целеустремлений, я бы советовала все-таки начать уже делать в следующем году, в 3-4 числах, и отпустить это от себя, особенно в этот праздничный день, накануне праздничного дня. Ну і, мабуть, останнє запитання. Новий рік – це завжди нові сподівання і нові надії. І ще говорять, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому більшість намагається зустріти його яскраво, весело. Як налаштуватися на позитив вже в 13-му році? От щоб свято... Ніколи буває фрустрація, так? Свято минуло і все. А хочеться, щоб далі кожного дня було так само все весело і яскраво. Очень хорошо было бы вообще для себя сделать некие такие установки на следующий год. Если это возможно было бы вообще сделать всей семьей или близкими, или друзьями, вот даже во время празднования, когда вы уже проснетесь на следующий день или когда вы будете уже вместе снова пребывать в компании, можно обратиться к этим пожеланиям. Они всегда будут с вами, они будут вас вдохновлять на следующий год. Важно сделать вообще какие-то определенные,
определенные планы относительно не сколь деловых каких-то возможностей, а сколько вообще тех ресурсов и тех возможностей каких-то творческих для себя в следующем году. Позаботиться о том, чтобы у вас было как можно больше приятных моментов в следующем году. И, возможно, позаботиться о том, чтобы эти установки или те планы, о которых вы будете себе загадывать на Новый год, обязательно включались, ну, какие-то реальные вещи, которые для вас были бы возможны реализовать в следующем году. И ни в коем случае не фокусироваться на каких-то невозможностях. Особенно психологи говорят о том, что когда ты загадываешь какие-то желания, особенно подбой курантов, желательно не говорить ничего с установкой «не». Вот сформулируйте, пожалуйста, так, что это будет, это я хочу для себя получить, это обязательно возможно для меня. И даже самые фантастические мечты тогда обязательно сбываются. Мысли, как говорят, действительно материальны. Несмотря на год, несмотря на цифру, все зависит именно от вас. И несмотря на те возможности, которые есть, или на те сложности, которые есть там, в государстве, либо какие-то другие вот моменты, которые происходят в каждом из нас, самый главный задор, который вы можете взять вот именно в этот вечер, это то желание, наверное, ту мечту и то настроение, которое вы хотели бы пронести в течение всего года. Подбой курантов обязательно зафиксируйте. Все самое лучшее, что у вас есть, и тогда это поможет вам в следующем году быть действительно счастливым. Дякую за відповідь вам. Ну і хочеться сказати, що вже зовсім скоро в студії «Дійових осіб» з'являться нові гості. Валентина лишається з нами, тому що вона буде майструвати щось показувати упродовж усього святкового ефіру. А зараз хотілося б ще вас запитати, чи знаєте ви зміїну мову? Що змія, от які вона звуки видає? Так. Правильно. І в нас є ось такі диво-пігулки, антишипун. Я зараз вам пропоную вибрати по пігулці. Вибирайте. Подобається найбільше. І передайте, будь ласка, Ані, щоб вона теж вибрала собі пігулечку. Якого кольору вони у вас? Ось жовтенька, це ще пігулка з передбаченням. Вона до дуже такого теплого, яскравого відпочинку. На Сейшелах, або де захочете, де забажаєте. Ну, а рожева до поповнення сім'ї. Так що ви подумайте, так, можливо, дітки, можливо, внуки, можливо, племінники і так далі. Оля, давай і ти витягнеш передбачення. В тебе оранжева. Це до заміжжя. Це до заміжжя, Олі. Ну, а я навіть знаю. Давай тепер я витягну, а ти скажеш, до чого зелена? До якоїсь радісної такої мандрівки. До радісної мандрівки. Я на Сейшелі до вас приєднаюся. Добре. Ну, на цьому ми не завершуємо. Ми повернемося, так? Буквально за мить у студії «Дійових осіб» з'являться нові гості. Дочекайтеся. Наповнюйте свої келихи. Square in the frosty air. What a bright time.
was a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mixing and mingling the jiggling feet, that's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Знову у студії дійових осіб новорічних Олю. І в нас нові гості, от поруч зі мною, це директор Черкаського міського зоопарку Євгеній Ван. Ми раді вітати. І також володар року 2013-го, нового року, який ми зустрічаємо у студії дійових осіб. Це питончик. Як символ року звати? Да, ну, це королівський питон. Ну, імені, по-моєму, немає прізвиська? Не насыпаете своих? Ну, мы, скажем, мы даем имена только тогда, когда, скажем, с нами животные живут очень долго. Ну, скажем, если там тигровые питоны, которые могут доживать до 40 лет, то, соответственно, конечно, там, какие-то имена приобретают, потому что проще назвать по имени, чем длинное название, в том числе и латинское. Ну, для удобства просто... Это для удобства. Змеи на имена не отзываются, поэтому нет смысла им давать имена. А что это за питончик? Сколько ему рочков? Ну, это молодой, это королевский питон, это африканский питон, достаточно спокойная змея, я могу сказать, даже очень спокойная змея, настолько спокойная, что дети в африканских, вот Центральная Африка, он в Центральной Африке, дети зачастую играют этим питоном в мяч, потому что змея, вот дикая змея при испуге прячет голову среди колец внутри, получается такой шар. Вот, и он получается вот такой вот, дети очень часто этот шар используют для игры, там, ручной мяч перебрасывают этой змеей. Змея очень спокойна, она людей, ну, я не знаю случаев, чтобы эта змея кого-нибудь когда-нибудь кусала. А взагалі кажуть, що змії – це дуже мудрі істоти. І чи правда, чи дійсно це так, що вони дуже мудрі? І з чого можна зробити такі висновки? Ви за ними спостерігаєте вже не один рік. Ну, по поводу мудро или нет, я могу сказать, что мы достаточно мало знаем животных вообще. Это касается не только змей, это касается многих видов животных. Достаточно слабо и плохо мы их еще знаем, поэтому говорить о том, что действительно... Или переносить наше понимание там, о мудрости, о уме переносить на этих животных, я думаю, как бы не стоит. Вот. Но прежде всего мы говорим о том, что если змеи живут достаточно долго, да, то они естественно, набирают какой-то определенный опыт. Ну, и, может быть, поэтому люди считают их достаточно мудрыми. Но я могу сказать, что во многих древних религиях змеи действительно считались божествами, и им приписывали очень много свойств особенных. Да? Это и в Древнем Египте, это у индейцев, майя, ацтеков, это на Востоке. Змеи считаются священными, для них строят храмы. То есть это достаточно интересное животное. А по скільки років живуть змії? Ви кажете, що надто довго живуть і за цей час набувають мудрості? Ну, я вже говорив, що крупні змії можуть доживати до 40 лет. Вот, это достаточно приличный срок жизни для многих видов животных. Я могу сказать, що, допустим, крупні млекопитающие, такі як слони, живуть менше. А чим потрібно задобряти цих плазунів, щоб гарний був наступний 2013 рік, який що вони полюбляють? Що вони полюбляють? А, ну, скажем так, если мы оцениваем вот, вкусовые такие вот особенности этих животных, то я могу сказать, что как раз эти животные непритязательные в питании, поэтому, может быть, и год будет такой, то есть не для гурманов, скажем так. Поэтому змеи едят достаточно обычные корма и, скажем, особо не перебирают. Если мы говорим о наших животных, то это в основном крысы и мыши, это основной корм. А вот, и они могут питаться этими кормами всю жизнь, никаких проблем с этим не возникает. А как часто их потребно годувати? И едят они, кстати, достаточно редко, потому что обмен веществ у них на достаточно низком уровне, то есть это животные поэкилотермные, то есть, ну, в просторечии многие говорят холоднокровные. Это неправильно, потому что у них есть собственная температура, они могут поддерживать
температуру тела. Вот если мы говорим о питонах, то самки откладывают яйца, еще их насиживают, как куры сидят на них, поддерживая определенную температуру инкубации. Хочу привернути увагу глядачів, що наш Петя, я його називаю Петя, ласкаво, він заворушився, мабуть, вже освоївся в нас тут у студії. А здесь тепло, наверное, под лампами достаточно хорошо, и он комфортно себя чувствует, поэтому, естественно, начинает раскрываться уже, да, начинает двигаться. А чи йде він на руки до людей, чи тільки ви з ним так от спілкуєтеся, чи взагалі не бажано цих тваринок брати на руки? Нет, ну, скажем, если мы говорим о тех животных, которые живут в условиях террариума, там, в частных коллекциях, то змеи особенно достаточно даже вот агрессивные, но если очень часто с этой змеей работать, то есть брать ее на руки, с ним непосредственно, скажем, таким образом контактировать, то они все более и более становятся спокойными, и даже агрессивные змеи становятся достаточно управляемыми, скажем, если в этом плане мы говорим. Питончик облюбував собі щось, вибирає на столі солодощі, мабуть, або мандаринку. Ананас, да? Да нет, вы его не интересуете. Змеи на людей не нападают, потому что в природе змеи людей не едят, поэтому, соответственно, человека они не рассматривают как объект охоты. Вот, и, скажем, все случаи, скажем, если мы говорим о том, что в природе там змеи кусают людей, вот, во всех этих случаях, во всех этих моментах виноват человек прежде всего. Потому что человек проявил, спровокувала, да, или проявил неосторожность, или пытался сделать что-то змее. Вот, и змея, естественно, скажем, защищаясь, атакует человека. Ну, давайте, чтобы у нас рюмки у нас тут не повыворачивали, да? Не повернем. Петя хочет выпить. У него справа. А який святковий раціон в новорічну ніч? Я уже говорил, они же не притязательные в питании, тем более, что едят раз в неделю, раз в 10 дней, поэтому сложно сказать, что там какой-то будет праздничный у них. Но второго, как бы у нас так запланировано, они же едят у нас обычно по вторникам, поэтому 2 числа у нас они будут все получать корм. А скажи, пожалуйста, Евгений, у вас есть какие-то сподівання, особливі на Новый рік 2014-й, от, що, ну, в таком контексте, что есть террариум, ну и, возможно, оскільки это рік змеи, то активніше станут відвідувачі саме у цій зоні зоопарку? Ну, конечно, я как бы рассчитываю, но для нас это вообще знаковый, потому что, как бы, если мы говорим о Черкасском зоопарке и о том, что с ним происходит последние годы, я могу сказать, что фактически в восстановлении или, скажем, новую жизнь зоопарку дал террариум, который открылся в 2008 году. Соответственно, мы рассчитываем, что вот этот год заканчивается, который год дракона, и следующий год змеи будут знаковыми для зоопарка, потому что для Черкасского зоопарка это прежде всего специализация, террариумная группа животных. Соответственно, мы рассчитываем на то, что эти годы будут у нас удачные. Вот. Ну и мы же открываем новую экспозицию, открываем в павильоне сменных экспозиций, мы открываем вот как раз к моменту, это же по восточному календарю, год змеи, да, вот как раз к моменту Нового года по восточному календарю мы открываем новую экспозицию, это с середины февраля. Боровистое царство змей, то есть мы покажем весь спектр цветовой гаммы, который только может существовать в змеином царстве. А сколько нараховывается плазунів в Черкаському зоопарку? Если мы говорим конкретно о змеях, то, скажем, у нас порядка 50 видов на сегодняшний день, больше 20 видов ядовитых змей. Вот. А террариумная коллекция насчитывает больше 160 видов. А скажите, когда змеи шиплят? В какие моменты? Ну, всегда, обычно, это связано с тем, что змея предупреждает о том, чтобы ее не трогали. Это, скажем, звук предупреждения. Вот. Многие виды змей, ну, скажем так, шипение, еще же разные бывают шипения. Если мы говорим шипение в нашем понимании, да, то, скажем, если вот наша мама-героиня, там, шумящая гадюка, например, действительно она шипит путем выдавливания, скажем, воздуха через легкие, кстати, что там интересно, и на вдохе, и на выдохе происходит шипение, вот, то у некоторых видов змей, скажем, это шипение, оно напоминает такое трение, да, вот такое, ну, все-таки это шипение, вот мы как слышим, как шипение, но это трение чешуек друг от друга, вот, мы можем говорить это о некоторых видах ядовитых змей. Там гремучники есть, вот там песчаные эфы, например, то есть они сгибаются так колечками и трутся. Дякуємо вам за таку цікаву інформацію. У нас сьогодні тут пігулки передбачення проти шипіння. Щоб ви не шипіли ні на кого, на своїх підлеглих, і вони на вас не шипіли. Олю, будь ласка, запропонуй пігулочка, а ми вам потім скажемо, що
ми вам можемо навіщувати на наступний 2013 рік. Якого кольору? Красно. Червоного. До шаленої пристрасті і кохання. Чого вам і бажаємо у 2013-му. Ну що, Олю, ми не прощаємося з гостями, але робимо коротеньку перерву для того, щоб вони встигли наповнити келихи і потім знову до нас приєднатися. Спасибо. Остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятья, и до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях, где навстречу все бегут, бегут, бегут. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Реки и земля остыла, но я мороза не боюсь. Только в городе тепло и сыро, только в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня звенящую снежную даль. Эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Декабрь, январь и февраль. Знову у студії «Дівих осіб новорічних» ми налаштовуємо вас на хвилю свята та позитиву. І проведжаємо 2012 рік, разом з тим зустрічаємо новий 2013 рік, рік змії. І в нас у студії з'явилися нові дієві особи. Це Вікторія Сухенко, керівник танцювального колективу «Вікторія». Багатопрофільного молодіжного центру. Добрий день. Доброго дня. І її вихованці. Так. Так, представляйтеся. Можливо, ви представите. Да, давайте я так би скажу. Це у нас Вікторія Сліщенко. Це одні з наших яскравих, одні з багатьох яскравих зірочок, які є в нас в колективі. Євген Дубінчук,
Сухенко Вікторія і Посашкова Альона, які цього року показали дуже-дуже-дуже гарні результати. І я маю надію, що в наступному році вони перейдуть з такими ж навіть більшими успіхами. Ви сказали про результати, а чим був цей рік вдалий для вашого танцювального колективу? Ну, этот год у нас, как и, в общем-то, все годы, прошел в таком жестком режиме. У нас было очень много конкурсов, фестивалей, поездок, просто больших концертов. И ребята в очередной раз на чемпионате мира доказали, что они одни из лучших и сильнейших танцоров, привезли чемпионские титулы. Чемпионат Украины у нас прошел с большими успехами. Мы отметили свое 18-летие, сделали очень, в общем-то, я думаю, что мы хорошо подняли планку в городе. Мы сделали большую концертную шоу-программу прямо в центре города, прямо на площади Хрещатик-Сити, и все желающие могли прийти посмотреть, невзирая на дождь, танцоры от самых маленьких до самых взросленьких смогли показать, что они действительно хорошие, чему они учатся у нас в коллективе, и то, что это хорошие, здоровские, дружные ребята. Скільки колектив, який колектив, а скільки танцорів таких, танцюристів? Ну, фактично у нас в колективі около 200 чоловік, чуть більше, чуть менше. Це дітки від 3-4 годиків, самі маленькі, і це вже студенти, це вже ребята, які закінчили школу, які пішли вчитися далі і приїжджають зараз. У нас вчора буквально була вечір зустрічі традиційний наш з ребятами, і приїхали студенти і з Києва, приїхали студенти і наші, і завжди приємно бачити ребят, завжди приємно з ними спілкуватися і бачити, радуватися їх досягненням, їх успіхам. Сьогодні вже переддень Нового року, буквально за кілька годин. Ми вже будемо в 2013-му. А скажіть, чи святкували ви Новий рік от разом із колективом, з дітлашнею якось? У вас був малесенький, малесенька така вечірка, корпоратив? У нас були вечірки, у нас в клубі обычно по дві ми таких вот новогодних. Первую — это вот наши основные ребята, взрослые ребята, которые танцуют не первый год, устраивают новогодний праздник для начинающих деток, те, которые только-только пришли в коллектив, которые вливаются, знакомятся. То есть у нас был и олень Бэмби, и сказочник, у нас был и шляпник. То есть вот каким-то таким вот образом они, скажем так, посвящают их члены нашего коллектива. И вторая вечеринка — это мы просто встречаемся. Уже в этом году это была сказочная вечеринка с дресс-кодом, и все ребята, все танцоры, вот они должны были быть обязательно в костюмах. Это игры, это сладкий стол, это общение друг с другом. И, в общем-то, я думаю, что всегда приятно, тем более у нас очень насыщенная жизнь, мы постоянно в поездках, в концертах, выступлениях, а здесь они, ребята, смогли просто пообщаться, просто побыть детьми, просто, как они говорят, побеситься. Поэтому я думаю, что вот мы хорошо провели этот Новый год, и с радостью я уже буду их ждать на традиционно 2 числа, 2 января на катке. Это тоже одна из наших коллективных традиций. А скажите, пожалуйста, чи вже будуєте плани на 2013, які фестивалі хочете обов'язково відвідати, і які собі таку от мету, високу планочку ставити на 2013? Ну, у нас 13-й год, естественно, маса планів. Во-первых, это наш большой фестиваль «Весенний ветер», который будет встречать в Черкасах очень много, большое количество гостей, танцоров, судей, потому что это всеукраинский фестиваль, это фестиваль очень большого масштаба, который будет проходить в течение 2 дней на 3 танцевальных площадках города. То есть, в принципе, я думаю, что мы в очередной раз покажем, что Черкасы — это очень хороший, гостеприимный город, куда стоит приезжать. И одно из таких масштабных больших событий, куда мы планируем поехать и в очередной раз доказать, что мы одни из самых лучших, — это чемпионат мира. В этом году это будет Венгрия. Ребята вот выиграли квоты, и вот как раз вот эти замечательные дети туда едут. Згадаємо зараз, що в нас є ще одна гостя – це Валентина. Сьогодні вона нам проводить такий майстер-клас, як буквально за кілька годин до Нового року додати в родзинку святкову, в оформлення своєї оселі, святкового столу. Хоча б буквально кілька речень. От що зараз відбувається? З чого, з яких матеріалів ви робите цю фантастичну новорічну феєрію? Насправді можна зробити украшення із самих елементарних речей, які придадуть шарм, атмосферу праздника создадут и создадут приятное, веселое настроение и в помещении, и за столом. Мы из подручных материалов сделаем с вами гирлянду, которую чуть-чуть позже мы увидим. Мы берем мандарины, бантики из обычных, можно из специальных ленточек, можно из обычных. Вот конфеты, задекорированные таким образом, превращаются и в
игрушки на елку и украшения нас для стола. А также вы можете такие незатейливые сувенирчики подарить своим родным и близким, которые доставят массу приятных одним эмоций. Словом, нічого складного. Фатін, да. І смачні такі фрагменти, цукерки, стрічки, бусинки, так, да. Намистинки, шишки, які можна підкрасити, бумажки, з яких можна зробити такі от інтересні сверточки, а також туди, кому очень хочется, можно написать пожелание или какой-то стишок. Передбачення. Или, да, щодо передбачення. Передбачення. В нас наша шановна гостя Вікторія от ще не куштувала нашу пігулку передбачення від шипіння, щоб ви не шипіли ні на кого в новому році і на вас не шипіли. Будь ласка, виберіть собі цукерочку. Буде передбачення для колективу. Це до поповнення у колективі, чого ми вам бажаємо, да. Так, новими кадрами. Ну і, звичайно, взагалі ми вам з Олею бажаємо успіху. Дякую. І вам, як хореографу, і усьому колективу «Вікторія». І ми знаємо, що ви підготували для нас сюрприз, для нас і для наших глядачів. Тож, прошу зараз ви просто у студії побачити феєричне шоу від танцювального колективу «Вікторія». Don't we
Sometimes I see how the brand new world arrives, and I see how it thrives in the ashes of our lives. Oh yes, man is a fool, and he thinks he'll be okay. Daring on, fed of clay, never knowing he's astray. Keep on going anyway. Happy New Year. The dreams we had before, out of date, nothing more than confetti on the floor. In the end of a decade, in another 10 years' time, who can say what we'll find? What is waiting down in line? In the end, oh, not in line. Happy New Year, Happy New Year. Maybe all have a vision now and then of the world when every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. Maybe all have a hope, some will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You. І це знову дві особи новорічні. І ми вже перевтілилися, як ви бачите. Не дарма з самого початку Оля була у білій сукні, а я в зеленій. І ти, мабуть, ялинка. Мабуть, а ти, мабуть, сніжинка. Ні, не вгадала, Мариночко, бо я Снігуронька. Знаєш, чого я не вгадала? Тому що Діда Мороза поряд немає. Так, до речі, яке ж свято без Діда Мороза? Давай його покличемо. А як Діда Мороза кличуть? Як в дитинстві. Давай. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Ви не повірите, він з'являється у студії «Дієвих осіб». Добрий вечір всім, всім, всім! І дорослим, і малим! Зичу вам добра, здоров'я, щоб ніколи не хворіли, щоб пісні навкруг дзвеніли. Я йду веселим кроком, всіх вітаю з Новим роком. Зичу, щоб в містах і селах люди були всі веселі, і щасливі, і здорові. З Новим роком! Всіх, всіх, всіх! Спасибі, дідусечко, вам за таке гарне привітання. Сідайте, будь ласка. Та я постою, як говориться, мені так краще, якщо можливо. Ну, сьогодні ні, краще присяти, дідусь. Ви стомилися, мабуть, з дороги, присяти, присяти. Ви вже, мабуть, багато домівочок обходили, багато діток привітали. Все було, дітки, бої, як говориться. Ну, саме цікаве було во всіх праздниках це приготовлення к Новому году. Тому що, коли праздник починається,
то воно якось уже каламбур йде, то воно не так цікаве. А от вся соль – це в преддверии праздника, коли ми всі метушимося, бігаємо по магазинам, як говориться, щось купляємо, подаруночки ховаємо під йолочку, в рукавички, як говориться. Оце самий праздник. Ну, я лично, як исполняющий роль Деда Мороза, получаю удовольствие от того, что вижу огоньки зірочок в глазах малечі. Це така для мене велика радість, що я на цілий рік заражаюся енергією, як говориться. І потім цілий рік я хожу щасливий, як говориться. То ще питання, хто більше получає енергії? Діточки, які радуються при отриманні подарка, чи Дід Мороз получає, коли бачить, як вони раді і як, ну, щасливі. Я думаю, що це взаємний обмін теплом, енергією, так, позитивом. А скажіть, будь ласка, скільки ви вже років Дідом Морозом? Ой, почав я свою діяльність іще будучи малечою. Ну, літ 20-30 було мені. У мене тоді була чорна борода. Молода борода. І це зараз, як говориться, можна пойти в магазин, купити будь-яку краску, преобразити будь-який цвіт. А в мої времена, коли я був ще маленьким, то тоді що було? Перекись водорода і все. І от представляєте, рішили ми поздравити свій колектив, працював я на радіозаводі, з Новим роком. Борода є, але вона чорна. Що робити? Ну, дівчата підказують, давайте перекись у водорода, це діло зробимо. Покрасили, а вона рижою стала. Який же Дід Мороз рижою бородою? Потім позвонили, слава Богу, телефони вже робили, хоча мобілок тоді ще не було. І советують, говорить, покрасьте розведеними чернилами. Рижий цвіт з фіолетовим дасть серебряний цвіт. Ну, прийшлось намазати. Ну, який же Дід Мороз, це саме з синьою бородою. Це казка синя борода. Так, я в той казці, як говориться. Ну, хорошо, що у нас була алюмінієва пудра. То прийшлось запудрити алюмінієві пудри, і таким образом я поздравляв всіх, як з металічною алюмінієвою бородою. А після цього експерименту лишилась у вас борода, чи довелося відрощувати нову? Ну как, у меня это так растительность настолько быстро растет, что если я в апреле, в феврале запускаю, то до Нового року вона и вырастает нормально. Значит, вы точно Дед Мороз от Бога. У вас покликання по життю бути Дідом Морозом, раз так швидко росте така шикарна борода. Ну це внутрішнє свойство чоловіка вже. Как той говорив, як говориться, як в тому анекдоті, от кого произошел человек? Зустрілися армян, грузин і русский. Ну ті говорять, як говориться, от орангутянов пошел человечество, кирот. Грузин говорить, нет, а чимпанідзе. А Іван встає і каже, хлопці, та не трендіть. Чоловік пішов від Гаврили. Так от у мене діда звали Гаврилою. А скажіть, будь ласка, ви пригадали такий випадок вже в дорослому житті, коли на корпоративі ви вітали своїх колег. А з дітками бувають якісь кумедні випадки, коли ви приходите вітати? Ви знаєте, один раз вийшло, коли у мене була натуральна борода. Всім же хочеться торкнутися вас, да, трішки десь підсіпнути. Так це сама фішка. Коли в мене натуральна була борода. А вона така у вас, як і оця штучна, да, теж була. А така, ми пригадуємо, ви бачили. Ви ж теж наш Дід Мороз. Тому ми пригадуємо вас з бородою. Ви пам'ятаєте колись, 2 роки тому назад. От. І теж малеча, ну йому літ уже 7 було. І теж уговарювали його, що це настоящий Дід Мороз. Він не вірив. Але потім, коли сів на коленочки рядом з Дідом Морозом, посмикав за бороду, каже, настоящий Дед Мороз. Повірила дитина. Ну, це зараз, як говориться, ми пішли, прийшли, як говориться, а тоді одразу ми на кухню і по 100 грам. Ця плата була. І от тоді, як говориться, ми зайшли тільки на кухню, прибігає мати цього малечі і каже,
Юр Саныч, тебе розшифрували. А що ж такое? Та не може же бути, та сама, у тебе точно такі же ботинки, як у моєго папи. А ми якраз з Валерою, як говориться, були в командировці, в одному магазині купляли однакові чоботи. А це, мабуть, радянські часи, так? Да, так, це ще було 40 років тому назад. І телефони були у всіх однакові, да, життя однакові. І як в іронії долі будинки теж однакові. Однакові. І поэтому мой самый любимый фильм, и, кстати, сегодня чи вчора? На днями. Днями. По телевізору опять з легким паром. Ну, бо це ж фільм на всі роки, на всі часи. І скільки б не дивився, все рівно цікаво, все рівно якісь отакі теплі емоції пробуджуються в душі. Ну, це кожен раз буває. Я кажу, особливо бачиш, як загораються очі у дитинча. Ну, прямо світяться, і воно віре, маленьке. Дай Бог, щоб ми всі, і будучи в нашому віці, як говорить, вірили в цю гарну, дуже положительну казочку. Так що з Новим роком всіх і всіх вам благ і здоров'я. І вам навзаєм. А як ви собі створюєте святковий настрій? От ви кажете, що дивитесь на ці вогники в очах дітей і вже, от, вже вам по новорічному. А ви, не знаю, там, слухаєте якусь новорічну музику, дивитесь новорічні фільми, вітаєте своїх знайомих ось в такому образі? Значить, я ж говорю, що для того, щоб мені бути здоровим цілий рік, мені просто вже як наркотик, будемо казати, що просто потрібно когось поздоровити, комусь принести радість. І от цю радість в очах снігурочок, гномиков, маленьких дитинця, як говориться, ну прямо, ну я балдею, як у нас кажуть. І ми разом з вами. У нас гостя ось поряд з вами, чарівна Валентина, і вона тут створює, виробляє дива, створює каску. Валічка, розкажіть, що вам вже вдалося зробити? І, можливо, вам потрібно допомагати. Ми можемо щось показувати, демонструвати. Ну, я вже зробила гірлянду, яку можна положити на стіл по длині всього стола, і от розставити тарілки, бокали, праздничне угощення. Такая гирлянда, вы видите, что делается из самых простых материалов. Что у вас дома есть, вы можете брать, связывать нитками, ленточками, тесьмой и украшать свой стол. Вот можете посмотреть, какие красивые. Такой чудовый подарунок. И ничего складного. Фатин, бусинка, золота ниточка. Намистинка і цукерка. Але вже, приємно, так, звичайно, і всі ваші рідні і близькі будуть подивовані цим. Ви їх потішите такими виробами хендмейд. Да, в этом году очень актуальны эти украшения. Очень много людей возвращается все-таки к истокам, потому что раньше люди не покупали подарки, да, а они делали своими руками. Вязали носочки, шарфики, пекли печенье, тортики, пряники и этим поздравляли друг друга. Сейчас очень много людей я вижу, и особенно приятно, когда дети к этому тянутся, что именно сделать своими руками украшение на елку, именно сделать своими руками подарок родным и близким, сделать своими руками открытку. Поэтому мне бы хотелось, чтобы побольше людей вернулись вот к этим истокам, вспомнили свое творческое начало, что они все могут, все у них получается, и самі робили подарунки. Так, як раніше, от листівочки підписували, відправляли в конвертах, чекала. Зараз це все замінили смс-повідомлення. Але там немає скільки тепла, бо ту листівочку і вибирали, і підписували якось. Все воно так от енергію таку позитивну відсилало разом. А в нас передбачення хендмейд. Ми теж можемо вам подарувати. Всі знають, і ви ж, мабуть, також, дідусі Морозе, що наступний рік – це рік водяної змії. Коли вона сердиться, шипить, щоб ви не шипіли, і на вас, щоб не шипіли, в нас є пігулки антишипун, вони з передбаченням. Вибирайте собі, якусь одненьку вибирайте, яка на вас дивиться, та так. О! Ой, це я думаю, разом однакові смаки. Так, до яскравих вражень, до відпочинку, до міцного здоров'я. Тому що, справді, ви як зарядитеся у ці свята, Новий рік і Різдво, то далі вже потім весь наступний рік будете почувати себе навідмінно. Ну і, шановні глядачі, ми ще не завершуємо, але ефір вже добігає свого кінця і... З
Зараз у нас з'являться нові гості буквально за кілька хвилин. Дід Мороз з нами лишиться, Снігуренька також, Ялинка до ваших послуг. І Валентина теж лишається з нами, тому що вона упродовж усього ефіру була поряд, демонструвала ось такі дива. Але дочекайтеся, це буде справді гарне святкове завершення нашого новорічного ефіру. И Дали были на мели, продавали свои холсты. Короли и шуты открывали рты, округляли в глазах нули. А Матисс и Ван Гог распевали грок, светотени свои плели. Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня всем, кто любит далматин. Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня о тебе и обо мне. Короли и народ ели бутерброд, а он падал все маслом вниз. И один генерал по ТВ сказал, что на Марсе не будет виз. Журналист и актер затевали спор о высоком, о роли муз. А Битлы и Шекспир покоряли мир, на волынках играли блюз. Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня всем, кто любит далматин. Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня о тебе и обо мне. Группа «Эффект бабочки» поздравляет всех с Новым годом! Желает счастья, здоровья, вдохновения, бесконечной, счастливой и нескончаемой любви и позитива, да, Константин? Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня всем, кто любит далматин. Первый звук, первый снег. По Хрещатику шагает человек. Он идет в гости к ним. Это песня о тебе и обо мне.
вітають дієві особи, і ми добігає, наш ефір добігає до кінця, такий святковий новорічний ефір. Ми зустрічаємо 2013 рік в дуже приємній компанії. І у нас гості – це наш колега, гітарист, вокаліст гурту «Пичворк» Олексій Хуторний і вокалістка гурту «Пичворк» Світлана Гордієнко. Звичайно, ви у нашій студії з'явилися не просто так, а з привітанням, з музичним привітанням. Ну, але перед тим, можливо, кілька слів. Що би хотіли побажати нам з Олею, черкастям, які зараз з нами по той бік екрану? Ну, оскільки ми заговорили вже про творчість, і взагалі ми музиканти самі і журналісти, то хотілося б побажати усім людям, незалежно від того, ким вони працюють, яку релігію сповідують і взагалі які погляди на життя, а хочеться побажати, щоб у їхньому житті було побільше імпровізації, побільше творчості і побільше експериментів. Тому що тільки коли людина постійно чомусь новому вчиться, новому відкриває, тільки тоді вона щаслива. Ось так. Ну і далі, мабуть, так, музичне привітання. Музичне так? Привітання. Отож, будь ласка. No more champagne and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling the party, and the morning seems so gray, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. Maybe all have our hopes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. Happy New Year. I see how the brave new world arises, and I see how it's rise in the ashes of our lives. Oh yes, man is a fool, and he thinks he'll be okay, dragging on feet of clay, never knowing he's astray, keeps on going anyway. Ну і що хочеться нам ще з Олею сказати? Хочеться сказати, що, принаймні так нам сказав Google, що китайською змія звучить як ши. І тому ми бажаємо, щоб якщо навіть щось шипіло у вашому житті, то хіба що шампанське у ваших келихах. Гроші у ваших кишенях. Шурхотіли, шелестіли. Так, і водилися. Ну, звичайно, шаленого кохання вам ми бажаємо. Щоб коханий і кохані часто шепотіли вам тільки приємні, ніжні слова на вушко. Ну, і щоб щастя прийшло у наш, у ваш і, звичайно, у ваш дім у 2013 році. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!